срібний хрест, що переходить у два гачки, а під ними пара схрещених шабель на червоному тлі. Саме такою звикли бачити муніципальну символіку вінничани. Створили герб міста, троє його патріотів, які чверть століття тому взялися за відновлення історичного вигляду символіки. Один із авторів, Юрій Легун, зізнається, первинне значення зображень на міському гербі невідоме. Проте історики розшифровують їх як символи християнства, промислу місцевих жителів та військової атрибутики. Пан Юрій пригадує, над проектом гербу та прапору працювали впродовж кількох місяців. Офіційне затвердження їхня робота отримала рішенням міської ради у травні 93-го року. Коли сесія міської ради проголосувала за нові символи нашого міста, міський голова тодішній, вітаючи, сказав: «Прийде осінь, наступить день города, і ми поздравимо мальчиків і вручимо їм цінні подарунки». Ну, ми тоді були мальчиками, так, це закономірно. Я лише не знали ми, що цього дня міста доведеться так довго чекати. Але справа не в тому і не в очікуванні цінних подарунків. Цінні подарунки свої ми вже отримали. Найважливіший подарунок – це життя, побутування нашого герба. Над зовнішнім виглядом малого, середнього і великого герба, а також прапора Вінниці працював Георгій Мельник. Художник пригадує, як створив кілька різних ескізів. І серед них разом з іншими творцями символіки обирали найкращий варіант. Було кілька варіантів. Ми відпрацювали всі варіанти і зупинились на одному. І затвердили на комісії і винесли на засідання в сесійну залу. Затвердили це запрошення, і воно вже стало якби законом. На честь 25-ї річниці відновлення історичного герба міста міський голова нагородив трійку людей, які займалися відновленням символіки Вінниці. Завдання влади – дивитися в майбутнє. І все робити для того, щоб люди, які навчаються, проживають, які відпочивають, працюють в цьому місті, щоб вони дійсно відчували себе комфортно. Завдання істориків – це, звичайно, відновити історичну справедливість. І оцей симбіоз, він створює, на мою думку, в першу чергу місто як, ну, з великої букви. Нагадаю, цього тижня Вінниця відзначає 655-й день народження та 380-ту річницю з моменту набуття містом магдебурзького права. На масових гуляннях городяни та гості свята зможуть сфотографуватись біля двох велетенських гербів Вінниці, вишитого та квіткового. Символи міста розміром 6 на 4 метри розташуються 8 вересня на Майдані Незалежності. Софія Бедерева, Олег Смаковський, новини телеканал Вінниччина.